Закінчуються вибори до обласних, міських, районних рад. Попри всі політичні складнощі, наша країна зустрілася зі ще однією – пандемією COVID-19. У цей час нашій громаді дуже важливо об'єднати свої сили довкола зміцнення та посилення. Останні роки опозиційна платформа «За життя» є лідером громадської думки, яку висловлюють у виборчих процесах. Ми посідали чільне місце у п'ятірці лідерів на виборах усіх рівнів. Ця партія сильних, розумних людей, об'єднаних ідеєю розбудови країни, її миру та благополуччя. Саме тому я є членом осередку цієї партії в Шепетівці. Сьогодні кожен із нас розуміє, наскільки ці вибори 25 жовтня є відповідальними. Адже наша країна потребує миру та єдності, особливо зараз. Я закликаю кожного кандидата, кожного виборця, що прийде на дільницю, проведімо ці вибори чесно, сумлінно та відповідально. Об'єднаємося, дорогі земляки, заради процвітання та розвитку нашого краю. Переконана, що наша громада виявить високу соціальну свідомість та зробить правильний вибір, обравши кращих з кращих. Бажаю кожному миру, спокою та мудрості. Нехай Господь оберігає ваші родини у нелегкий для нас час, коли пандемія набирає обертів. Бережіть себе та своїх рідних.